Невдовзі на Закарпатті на одну безцінну культову споруду може стати менше. Мова йде про церкву Святої Параскеви у селі Олександрівка на Хущині. Прогнилий дах і, як наслідок, постійна вологість і сирість поступово знищують будівлю. За зовнішнім виглядом храм в Олександрівці схожий на церкви Сокирниці, Крайникова і Данилова. Проте має деякі свої характерні особливості. Зокрема, відкритий ганок. А ще ця церква найгармонійніша. Саме тут найкраще поєднано вертикальні і горизонтальні лінії, тому храм є найбільш правильно пропорційним. Багатьма дослідниками, вітчизняними і зарубіжними, доведено, що нижні зруби божниці можна віднести до кінця 15 століття. У 751 році її оновили, звичайно, збудували верхи і оновили якраз саме вежу з 1751 по 1753 рік. Тут сконцентрована така рівновага між вертикальними і паралельними якраз саме лініями. Менш виражений, звичайно, вертикалізм, сама вежа, але все ж таки увінчується, звичайно, шпилевидним готичним завершенням в поєднанні по сторонам чотирьох маленьких шпилів, що символізує на релігійно-духовному підґрунті сам шпиль Ісуса Христа, чотири маленькі чотирьох євангелістів. Матфей, Іоанн, Лука і Марко, від яких маємо якраз саме святе письмо. Олександрівська церква – одна з найстаріших у цьому регіоні і найзанедбаніша. Реставраційні роботи тут не проводили з початку 2000-х. За цей час стеля храму прогнила, а періодичні опади, спека та мороз робили свою справу від унікального стінного розпису, який у 18 столітті виконав місцевий майстер Стефан Теребельський зі своїми учнями, залишилося не так багато. Стефан Теребельський разом із своїми якраз майстрами зробив унікальність стінопису малювання і в тому плані, що тут поєднано сюжетно два цикли стінопису. Тобто старозавітні зображення і новозавітні, євангельські, якраз релігійно-духовні зображення. І з того, що нам сьогодні вдалося побачити, розгледіти старозавітніх, це колісниця, якою піднімається пророк святий Ілія, вознесення його якраз саме на небо, а також, звичайно, лєствиця з Якова. З новозавітних сцен у навіщі можна розгледіти страсті Господні. Однак не всі етапи. У Бабинці ще збережені сцени з притчі про 10 дів, 5 мудрих і 5 нерозумних. Однак, чи не найкраще можна розгледіти стінопис у вівтарній частині. Тут дах протікає найменше. Проте експерти кажуть, років 2 тому тут можна було побачити набагато більше. І тут постає питання, невже храм нікому не потрібен? Олександрівський сільський голова каже, що неодноразово звертався у відповідні інстанції. Однак, безрезультатно. Багато моїх звернень відділ культури, обласний відділ культури. В прошлому році обіщали, ну, в цьому році зробили кошторисну вартість, проєкт в сумі 600 тисяч гривень. Область потребувала від нас свідоцтва на право власності. Пам'ятки архітектури. Пам'ятка архітектури знаходиться на балансі держави, тобто Верховної Ради. В сільській раді це ж не комунальне. Отже, цьогоріч на реставрацію церкви виділили 600 тисяч гривень. Але кошти навіть не починали освоювати, бо треба документи на право власності. Навіщо ці додаткові папери, якщо храм – пам'ятка архітектури, а вони знаходяться на балансі держави, ми вирішили з'ясувати в Управлінні охорони культурної спадщини Департаменту культури Закарпатської ОДА. Згідно нових правил бюджетного кодексу, ми не можемо фінансувати ті об'єкти, у яких немає власника. Зараз, як такої державної власності, у нас практично немає. Державна власність – це деякі дитячі садочки, вищі навчальні заклади, а так всі об'єкти мають конкретного власника. І це правильно, тому що власник відповідає, наприклад, якщо йдеться про пам'ятки архітектури, то він відповідає. Як повідомив Олександрівський сільський голова, він надіслав листа у Київ за підтвердженням чи спростуванням перебування на державному балансі церкви Святої Параскеви. Якщо підтвердження не буде, громада може взяти храм у свою власність. Проте до нового року ці процедури, якщо і завершать, ремонт не розпочнуть, часу замало. Але чи можна розраховувати тоді на ці кошти у наступному році? Мені хустяни обіцяли, що якщо у цьому році, тому що там ми два об'єкти реставруємо, дзвінницю Сокирницької церкви
і церкву в селі Олександрівка. Мені пообіцяли, що вони проведуть процедуру, тому що оскільки коштів потрібно багато, і цих коштів, які ми виділили, 600 тисяч, їх недостатньо, то їм необхідно пройти тендерну процедуру. Вони обіцяли, що вони це зроблять. Наразі варто лише сподіватися, що храм переживе цю зиму і наступного року буде що реставровувати. А в наших наступних випусках ми обов'язково повідомимо про долю цього унікального храму.